16 днів проти насильства. В рамках одноіменної акції в Івано-Франківську соціальні працівники, правоохоронці та громадськість обговорили проблему знущання в сім'ї. Як зазначалося, під час круглого столу від домашнього насильства потерпає чи не кожна друга українська родина. Мова йде не лише про фізичне, але й психологічне, економічне і сексуальне насильство. Втім, більшість людей приховують наявну проблему. Відкрито говорити про це соромляться або мають страх. Дуже часто жертви фізичного насильства – це жінки. Діти, ну, на мою думку, якщо відбувається в сім'ї насильство над жінкою, в будь-якому випадку страждають діти, навіть якщо це не фізичне насильство над дітьми, психологічний фактор тут існує. Коли жінка вже доходить до того стану, що вона готова там писати заяву в міліцію, звертатися до нас, тоді так, але це, скажімо так, один випадок там з 50, коли людина готова про це говорити. В Україні діє закон про попередження насильства в сім'ї. Наразі розробляється і відповідна державна цільова програма. Соціальні служби покладають на неї великі надії, сподіваються на посилення запобіжних заходів щодо домашніх тиранів. Дуже важливим моментом в цій програмі є створення програми для насильників, тобто для тих людей, які вчиняють насильство, щоб їм було, ну, не просто, як це відбувається зараз, наприклад, їх там може затримати міліція на кілька годин, потім людина повертається в сім'ю і ситуація ще погіршується. Насправді повинна діяти корекційна програма для людей, які вчиняють насильство в сім'ї. В законодавчій базі вона є, на практиці її ще немає. Міра покарання для причетних до знущань зросла вже цього року, стверджують в обласній поліції. Втім, виявляти злісних насильників і надалі непросто. З початку року інспектори молодіжної превенції зафіксували близько 30 випадків домашнього насильства, свідками яких стали діти. У березні цього року прийнято рішення про те, що раніше там суд, як зазвичай, давав там попередження, бували або штрафи, а тепер навіть людину можна закривати до 15 діб. Тобто це є арешт на 15 діб. На Прикарпатті діє Центр соціально-психологічної реабілітації для жертв насилля. Він розташований у Верховині. Фахівці закликають людей із сімейними проблемами звертатися за допомогою, аби уникнути нерідко фатальних наслідків. Ольга Цьома, Михайло Копієвський. Новини на Вежі.